Єпископська хіротонія отця Теодора Мацапули – історична подія для Мукачівської греко-католицької єпархії та й Закарпаття. Востаннє одночасно хіротонія та інтровізація відбулася у Хрестовоздвиженському кафедральному соборі в Ужгороді майже 100 років тому. Зараз сюди з'їхалися священнослужителі з усіх куточків світу та вірники з усієї України. Історично, ну так для всіх людей. Здавно такого не було. А тепер, думаємо, надіємося на Божу милість, щоб найдобрі дуже-дуже з Божою поміччю. Дуже важливо, тому що це перший єпископ нашого згромадження оплоченого слова взагалі по всьому світу. Громадження налічує дуже багато родин по всьому світу, і це перший священник, який висвячується. І для нас це дуже важлива родина. Подія, і ми дуже раді, що ми тут перебуваємо зараз. Дуже, дуже важливо. Ви знаєте, це перше в житті моєму таке значення має велике. Я приїхала сама з Сєвєродонецька. Сама я народилася в Закарпатті. Ви знаєте, це для мене дуже. Божественна літургія з чином єпископської хіротонії тривала понад 4 години. Відтак правлячий єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії вступив у свої права. До цього обов'язки виконував владика Ніл. Теодор Мацапула урочисто подякував всім. Ви, дорогий владико Ніле, прийняли цю осиротілу єпархію після несподіваної кончини нашого боголюбивого владики Мілена. Вели її в час ковідних обмежень і в час, коли розпочалася ця жахлива війна. А сьогодні від імені духовенства та Божого люду складаю вам подяку за те, що не лишали Христа, а несли його, доки Господь призначив. Подія не тільки важлива для греко-католиків краю, а й масштабна. Майже 60 єпископів взяли участь у хіротонії. Маємо сьогодні єпископа, який з Мельбурну прилетів з Австралії. Також прибув також єпископ з Канади, казав, що дуже гаряче, і краще би він залишився із білими ведмедями сьогодні в цей день. Але жартуючи, маємо із усіх гостей, з усіх тих помісних церков, де є греко-католики майже на всіх континентах. І присутність із такої географії єпископів, священників і інших гостей свідчить про масштабність і важливість цієї події. Отець Владислав Ігнатишин каже, подія також унікальна для Закарпаття. Греко-католики Закарпаття, ми, крім того, що є у центрі, географічному центрі Європи, ми також і географічному у такому центрі подій щодо життя греко-католицької церкви, адже ми є частиною України, а в Україні найбільша греко-католицька церква у світу. Отже, сьогодні вакантна катедра Мукачівських єпархів заповнена, був рукоположений єпископ Теодор Мацапула, за що ми дякуємо Господу Богу. Теодора Мацапулу папа Франциск призначив як нового єпархіального єпископа для Мукачівської греко-католицької єпархії ще 8 травня. А чин архієрейської хіротонії владики номінанта відбувся одночасно з інтронізацією 16 липня. Остання хіротонія з інтронізацією в нас таких масштабів великих була практично в 32-му році за владики Олександра Стойки. Ну, тому що, наприклад, владика Мілан, коли був в нього хіротонія, було висвячення його в Римі, а вже інтронізація була в Ужгороді у 2010 році, пізніше. Тобто, що ці події були розділені, тому що він був перед тим не єпископом-ординарієм, але адміністратором єпархії. Відповідно, вже владика Теодор, він буде єпископом-ординарієм для нашої єпархії, відразу буде під час літургії і інтронізація, тобто поставлення його на єпископський престол. Через єпископське свячення уділяється вся повнота таїнства священства. Висвячення робить єпископа законним наступником апостолів і членом колегії єпископів. Хіротонія з грецької означає «поставлення рук». Ну, тобто спільнота, яка була обрала для себе єпископа, особу, який мав певні критерії на цій, про це говорить вже нам книга «Діянь» і апостольські листи про те, що яка має бути особа і постава єпископа. Ну, і тоді спільнота обрала для себе того, котрий був не просто головою
Да, не був не просто начальником церкви, або начальником спільноти, а найперше це був той, котрий був батьком. Отож, Мукачівська греко-католицька єпархія отримала свого нового пастиря. Правлячий єпископ Теодор Мацапула Умиру Андрій народився 21 серпня 1981 року в селі Крилос на Івано-Франківщині. Після навчання з 2007 року склав вічні обіти і з 2008 був висвячений на священика та розпочав свою місіонерську діяльність для греко-католиків Сибіру та на Далекому Сході. У 2013 році приїхав в Україну для служіння на Закарпатті.